Моя подорож країною див. Одного разу на моє 11-ліття ввечері, коли я переглянула вкотре фільм «Аліса в країні див», я заснула. Зранку мені здалося, що все в моєму будинку таке саме. Але коли я відчинила двері моєї кімнати, побачила, що я в країні див. Все було дуже схоже на фільм, але насправді дещо інше. Коли я туди ввійшла, мене зустрічали Аліса, Додо Птах, Білий Кролик, Близнюки та Капелюшник. Ще з ними був Пес Боярд та Чеширський Кіт. Вони ніби знали, що я прийду. Зустріли мене зі словами «Ласкаво просимо в країну див». Я познайомилась з ними. Всі разом ми пішли до Білої Королеви. Вона пригостила нас чаєм. Приповз за веселом мудра гусінь. Він повів усіх до музею Червоної Королеви. Там все дуже кумедне. Багато карикатур з Червоною Королевою, смішних скульптур з її зображенням. З музею ми пішли на божевільне чаювання до кролика і мишки. Аліса показала мені віщуваріум, календар, де все наперед. Там було написано, що я прийду. І раптом прибіг великий кіт Пузогриз. Він відвіз усіх до виходу з країни. Мені було важко прощатись з ними. Не встигла сказати папа, як раптом побачила перед очима маму. «То це був сон?» – промовила я від подиву. Мені стало сумно. Я думала, що це реальність. Це був дуже гарний сон. Свої пригоди в країні див я не забуду ніколи.